Партнером нашої програми є корисна газета номер 1, і вони ставлять до вас запитання таким чином. Як можна здійснювати стягнення на житло боржників, якщо в цій квартирі, наприклад, чи в будинку прописані малолітні діти? Адже відомо за законом, що дітей не можна позбавляти права на житло, якщо іншого житла немає, як тоді себе веде державний виконавець і державна виконавча служба в цілому? І чи є можливість стягнути з боржника по закону те, що він винен? Насправді держава піклується про своїх громадян і про дітей насамперед. Тому є інструкція з організації примусового виконання рішення, яка затверджена в квітні 2012 року. І одним із пунктів цієї інструкції зазначено, що в разі звернення стягнення на нерухоме майно, право користування, в якому мають неповнолітні чи малолітні діти, державний виконавець зобов'язаний отримати дозвіл органу опіки і піклування. Угу. Тобто це не позбавляє права державного виконавця накласти арешт. Але перед тим він зобов'язаний звернутися в відповідні органи, вони мають зробити певний висновок. Якщо ж дозвіл не надається, тоді державний виконавець звертається до суду для того, щоб встановити подальший порядок виконання рішення. Це може бути звернення, стягнення не на все майно, а на частку, допустимо. Це може бути за умови, якщо, наприклад, у боржника є інше житло, це може бути враховано судом. І все ж таки, якщо суд відмовить і не встановить спосіб і порядок виконання, державний виконавець за відсутності іншого майна повертає такий виконавчий документ стягувачу без виконання.